перш за все хочу сказати, якщо ви бачили, я не вмішувався в дискусію, яка проходила. Хоча ще 40 днів назад я був політиком, напевне, має право виразити свою точку зору. Але як не парадоксально, з одної сторони, у нас міністр, погоджуюсь, пане Сергій, є політична посада. З другої, чим далі він від політики, тим більш він буде успішним менеджером. По великому рахунку, цей уряд поставив перед собою задачу рішити три позиції. Перше, неможливо робити реформування, якщо немає довіри до тих, хто його реформує. Тому перша задача – все-таки відновити довіру людей. Без цієї позиції ми абсолютно не зможемо рухатись далі. Друга позиція. Я тут підтримую багатьох своїх колег, які в парламенті. Ми часто малюємо хороші програми і говоримо, що ми хочемо здійснити. Позиція уряду на сьогоднішній день абсолютно інша. Ми не говоримо, що ми хочемо зробити. Не тільки те, що ми хочемо зробити. Ми показуємо, як це ми хочемо зробити. І третє. Більше глибоко переконаний в тому, якщо суспільство безпосередньо не буде приймати участь в цих реформах, ми нічого не досягнемо. Візьмемо конкретно Міністерство енергетики і вугілля. З чого розпочав як міністр? Я, до речі, 40 днів. Перше, ми попросили в наших фінансових донорів провести повністю аудит, як фінансовий, так і виробничий. Друге, не можна проводити реформ, коли заборгованість в системі енергетики 29 мільярдів. Можна проводити, коли зашлакована фінансова система? Звичайно, ні. Що для цього треба зробити? Для цього треба розблокувати або схлопнути державні борги. І появляться які борги, шановні друзі? Комерційні. А от комерційний борг, кожен, який є в цій системі, він має свою історію і в деяких випадках, а може в більшості, який носить кримінальний характер. Третє, ми зробили безпрецедентний випадок. Що може розшити енергетичну систему? Закони про ринок. І от я, як виходець з комітету паливної енергетики, ми дійшли до того, що ми звели єдині площадки, тобто міністерства і комітету, які спільно працюють над законом про зміни до ринку газу, до зміни до закону про енергетику, НКРЕКП, про який ми говорили, який в дійсності повинен стати незалежним регулятором. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, якомога відвертіше. І ще більше, коли ви бачите цю працездатність цього парламенту, ви самі вірите в те, що ці плани будуть здійснені? Я завжди робив в своєму житті в те, що я вірив. Якщо я не вірю, я просто цим не займався. Мало того. Яким чином? І це стосувалось, коли я працював в минулому парламенті, і тоді, до речі, коли очолював підкомітет з нафти і нафтопереробки, дуже багато колег знає, працювали всі нафтопереробні заводи. Сьогодні працює наполовину тільки Кременчук. Це прекрасно, але що ви будете робити в ситуації, коли ваш законопроєкт стоїть на голосуванні, а в залі 50 депутатів? Це гірше питання, але ми повинні зрозуміти, що в нас парламентсько-президентська республіка, і парламент формує... Будь-який уряд без парламенту працювати не зможе. Я можу вам сказати більше, не було ніколи, пройшло 40 днів, і я запрошую всіх без виключення. 26 травня в місті Києві буде проходити величезна міжнародна конференція з інвесторами, учасниками, фінансовими структурами, в тому числі ЄБР, Світового банку, де буде презентована енергетична програма розвитку України. Ігор, ви сказали, що люди... Так, ви хочете проанонсувати. І саме цікаво, я вам так, не тільки проанонсувати. Ну, якщо Україна 3 роки не експортувала електроенергію, а зараз ми виходимо на експорт. Якщо 3 роки назад ми 760 мільйонів доларів отримували валюти, а зараз не отримували нуль, а з 1 червня ми виходимо на це. Якщо питання реструктуризації НАК «Нафтогазу» стояло з 2009 року, а ми зараз прийшли до реалізації не тільки реструктуризації НАК «Нафтогазу», а всієї енергетичного сектору, ну такого ніколи не було. Якщо ми поставили ті задачі і розписали, які... У нас багато чого не було, я вам можу нагадати. Я вам скажу більше. От дуже цікаво, бо дуже багато колег цим цікавиться. І у народу про це теж ніхто не запитав, до речі. Ми відновлюємо, на кінець, інтеграцію енергетичної системи України в європейську. От енергоміст, який з добудовою 3-го, 4-го блоку і виходом розширення Бурштинського півострова дає абсолютно інші можливості. А я вам нагадаю, 2 неділі назад Росатом, хто знає, в Калінінграді провели аналогічну систему, і це вже стало геополітичною ситуацією. Від нас залежить, наскільки швидко ми можемо реалізувати. Пане Ігоре, я вам хочу дати пораду. Ви дуже гарні речі говорите, але не зовсім цікаві глядачеві. Вони не бачать кінцевої мети. Ви їм скажіть, коли всі ці ваші заходи знизять тарифи, от тоді вони вас будуть слухати, прилипаючи до екрану. З цим все безпосередньо зв'язано. Приблизно коли? Якщо реформи підуть так, як ви розповідаєте. Якщо ви думаєте, що тарифи зміняться за 40 днів, то вони за 40 днів не зміняться.
Це я вам відверто скажу. Але розроблена петля, я сьогодні хочу, друзі, я хочу озвучити сьогодні то, що розроблялося безпосередньо Мінекономікою, Мінінфраструктури і презентовано Міністерством економіки. Я хочу заявити всій Україні, що через 4,5 роки Україна, збільшивши видобуток і застосувавши енергозберігаючі технології, вийде на ноль в імпорті газу. Оце є позиція, на яку буде налаштована вся робота уряду.